18 година 10 хвилин. Радіо Запоріжжя продовжує свої передачі. З вами Авіата Бачуріна і звукорежисер Лариса Конькова. Так розпочинала свої програми заслужена журналістка України Авіата Бачуріна. На Запорізькому обласному радіо вона працювала понад 4 десятиліття. Була авторкою та ведучою радіопрограм «Добрий вечір», «Суботні зустрічі», «Рядки ваших листів» та інших. Я прийшла сюди у грудні 67-го року. То були найщасливіші часи. В дитинстві, коли я приходила на кухню, у нас висів радіоприймач. Ну, тоді була мала, якось і не дослухалася до тих прізвищ, але чула голос. Пройшов певний період часу, коли я прийшла на радіо, я, звичайно ж, не знала, хто там працює, не імен, не прізвищ. І так випадково вийшло, що я почула оцей знайомий голос з дитинства. Це був голос Авіати Вікторівни. Його ні з чим не можна порівняти і не можна ні з чим сплутати. Він теплий, душевний, ніжний. Авіата Бачуріна померла наприкінці січня. Їй було 88 років. Останній раз ми з нею говорили за 2 тижні до її відходу у вічність. І тоді, як майже в усі рази в останні роки, ми після розмови бажали один одному здоров'я і перемоги. Авіата Вікторівна прийшла в наш колектив у 1967 році. Їй надзвичайно повезло. Її приймав на роботу легенда Альберт Григорович Путінцев. З Вітою Вікторовною я працював 35 років на радіо. Віта Вікторівна народилася робити людям добро. З Авіатою Вікторівною Бачуріною мені пощастило працювати років 10. Кожна людина, така як Авіата Вікторівна Бачуріна, це сторінка нашої історії, написана натхненно, написана з любов'ю до рідного краю, до кожного українця, до кожного запоріжця. І ми ніколи не забудемо цю людину, вона завжди серед нас.